назвали моє ім'я. Я спочатку дуже в шоці була і дуже рада була. Сльози потекли, я не могла стриматися. Я хотіла провірити, чи вони будуть приймати мене так, як японку. І через те я пішла на той конкурс і не думала, що мене виберуть. Я з 5 років живу в Японії. Я виросла в Японії, через те я натурально себе чувствувала японкою. У мене всі біля мене в школі були японці. Мені було трошки тяжко, бо я себе чувствую як японка, але я виглядаю як українка. Я не могла сама поняти, що зі мною робиться, бо в мене мама українка. Вдома по-українськи говориться, а в школі по-японськи. Я в голові думаю по-японськи, але я не, ну, в мене немає японський кров. Thank you.